Привет всем! Уверена, что эта тема актуальна прежде всего для тех, кто хочет, чтобы ваша бизнес-страница, ваш паблик, ваш даже, может, личный аккаунт был интересен другим. И сегодня у нас профи реально в студии, это Максим Сигуа, который занимается Facebook рекламой, Instagram рекламой, и вообще, в общем, он шарит. Вот, и шарит о том, как сделать привлекательной вашу бизнес-страницу. Об этом мы поговорим. Мы пройдемся сегодня по чек-листу и проанализируем, что необходимо исправить или добавить в ваш деловой аккаунт в Facebook. Ну, также вы узнаете о взаимодействии Facebook бизнес-страницы с Instagram. И Максим, надо тебе, наверное, представить, таргетолог, автор курсов по рекламе в Facebook, Instagram. И вот мы поговорим сегодня об очень таких интересных трендах, которые Макс следит и знает, я знаю точно. Да. Итак, все-таки, что нужно делать, чтобы твоя страничка была крутой и привлекательной? В першу чергу потрібно сторінкою своєю займатися, тому що Facebook періодично, по-перше, вводить якісь нововведення. І не всі ці нововведення одразу відслідковуються. І дуже часто спостерігається таке, що сторінки були актуальні рік, два, три назад. Потім з'явилася нова інформація, нові якісь технічні штуки. І просто ви це не відслідкували, не додали, і вже воно виглядає не досить привабливо. Саме таке популярне приклад, який колись давно з цим стикалися, бо коли аватар в сторінках був квадратної форми, і всі робили свої аватарки під квадрат. Потім Facebook зробив аватарки круглої форми, і ті, хто не замінив свої аватари, отримали обрізані зображення, половина слова, і таким чином, скажімо так, втратили свою актуальність. Загалом свої, ну, до того, що бізнес-сторінки вже люди постворювали, вже почали ними займатися, це вже зрозуміло досить багато людей. Тепер, якби в усіх виникає питання, що тепер з цією сторінкою робити. Як її оформити, як правильно туди заповнити інформацію і взагалі для чого ця інформація потрібна. Тому що потрібен аватар, потрібен банер, потрібно заповнити там багато контактів, але що за що відповідає, тут в багатьох залишається питання, для чого воно. І ми якраз розберемо, для чого воно потрібно, за що воно відповідає, і таким чином, я думаю, кожен для себе відкриє щось нове, можливо, проаналізує свою сторінку, і це тема одного з моїх уроків, і зазвичай після цього уроку сторінки дуже сильно, скажімо так, преображаються і змінюються. І з візуальної точки зору, і по сенсу, можливо, ви подумаєте, що саме ви захочете туди публікувати, і для чого взагалі ця сторінка, вона вам буде потрібна, функцію, яку вона буде для вас використовувати, виконувати. От. В першу чергу хочу зробити такий наголос, що ви повинні розуміти про, якби, таку різницю особиста сторінка і бізнес-сторінка. Бо дуже багато людей, вони задаються питанням, для чого мені потрібна сторінка, можливо, я справлюсь з профілем. Якщо у вас є зараз тільки особиста сторіночка, де є ваші друзі, ви можете туди додати, ви переписуєтесь з нею, тоді ці пункти, які ми будемо з вами проходити, вони для вас будуть не актуальні, вам потрібно буде завести бізнес-сторіночку і вже вести там свою діяльність. Можливо, саме сьогодні ви вирішите, що ви хочете це зробити, і вже будете знати, як правильно це зробити. Якщо по ходу того, як я буду розповідати, у вас будуть виникати питання, то обов'язково пишіть їх в чат. В кінці ми зможемо на самі актуальні, самі цікаві дати відповіді. Не чекайте останнього моменту, тому що тоді може бути багато питань. Задавайте по ходу, як ми будемо проходитись по пунктах. Загалом хочу сказати, що в мене з'явився список, перелік, по якому я аналізую сторінки. На основі мого досвіду я працював і в різних компаніях діджитал, і туди приходили як і великі бренди, так і невеличкі компанії.
І я побачив, що і в одних, і в других дуже часто повторюються помилки. Для того, щоб, скажімо так, список, по якому я перевіряю сторінки, тому що в мої обов'язки входило і перевірка сторінок, був досить зручний, я міг ним поділитися, показати. Я оформив це в такі певні пункти, по яких я зазвичай перевіряю кожну сторіночку. І зараз ми якраз почнемо з перевіряти на прикладі однієї з сторіночок. Це зараз сторіночка Стів Вебер. І ми пройдемося тут по декількох пунктів. Перший пункт, я вже про нього згадував, це аватар. Це фотографія, яка відображається у вас, коли ви бачите публікацію, наприклад, в стрічці. Це те перше, що людина бачить, як вона ідентифікує сторінку. І отут дуже важливо розуміти, що на цьому банері, на цьому аватарі, ви не повинні розміщувати ніяких написів, ніяких текстів, нічого такого, що не буде сприйматися в дрібному вигляді. Тому що при публікації, коли ваша публікація з'являється в чиїсь стрічці новин, людина більшість часу буде взаємодіяти з вашою сторінкою саме в такому вигляді, просто бачачи ваші публікації, вашу інформацію. І якщо в такому вигляді той текст він не буде читабельний, він не буде сприйматися, ви просто не будете запам'ятовуватись людям і, можливо, навіть над таким важливим елементом, як впізнаваність, ви просто будете втрачати і зливатися з іншими сторінками, не будуть люди запам'ятовувати саме вашу сторіночку. А я впевнений, вам би хотілося, щоб вас збільшувалася не тільки кількість підписників на вашій сторінці, але і щоб люди більше взаємодіяли, щоб ваші публікації вони отримували більше шерів, більше вподобань, і ви отримували свою лояльну аудиторію, яка очікує від вас чогось нового. Тому намагайтеся в аватарах уникати будь-яких дрібних елементів, які не можна це розгледіти, скажімо так, в маленькому вигляді. Якщо це, звісно, особиста сторінка, як в цьому випадку, то тут може дійсно підійти власна фотографія. І тоді всі ці питання виникають. Якщо у вас є якась організація, ви ведете якийсь клуб, сторінку, то там приберіть будь-які написи, зробіть або значок, або логотип помістіть. Сам логотип, до речі, також бажано зробити без напису. Але от часто в людей виникає питання, а куди? Я хочу все-таки розмістити, повідомити, сказати людям більше, розказати про свою діяльність і зробити це саме от як першим враженням. Тут ми підходимо до наступного пункта, це банер. От якщо ви подивитеся на цю сторіночку в цьому випадку, ось це банер. І саме тут ви вже можете розмістити свою інформацію, бо бажано, щоб якраз на цьому банеру ви розуміли, що коли людина все-таки перейшла на вашу сторінку, вона, наприклад, побачила вашу публікацію або в себе в стрічці, або, можливо, хтось з друзів зробив собі репост, і вона зацікавилась, вирішила ознайомитись детальніше з вашою діяльністю, вона переходить на сторіночку, і от тут уже перше враження буде складати саме цей банер. І на ньому ви можете вже написати, скажімо так, чим саме ви займаєтесь, буквально декількома такими ключовими реченнями для того, щоб тут відбулося таке, скажімо так, ефект ідентифікації. Людина прочитала, зрозуміла, їй далі цікаво знайомитись з вашою сторінкою, вона хоче щось для себе отримати. Можливо, вона зацікавиться і захоче не просто підписатися, а вже ознайомитись з вашим контентом. Можливо, те, що ви пишете, те, що ви публікуєте, це саме те, що для неї зараз потрібно. І оцей банер допомагає людині одразу зрозуміти, їй буде цікаво чи не цікаво. Але тут є декілька важливих технічних нюансів. Ми пам'ятаємо, що
зараз вік мобільних технологій. Раніше звучала така статистика, що 80-70% трафіку в соціальних мережах він мобільний. Але зараз, якщо дивитися статистику по сторінках, дивитися статистику по рекламі, то я можу сказати, що навіть там 95 і в деяких випадках навіть 100% ваших відвідувачів це будуть відвідувачі з мобільних телефонів. Тому ви свою сторінку маєте, скажімо так, адаптувати для мобільних пристроїв. І це саме залежить від розміру цього банера. Можливо, якщо ви зараз перейдете на свою сторіночку, ви подивитесь з мобільного телефону обов'язково, то ви побачите такий ефект, що напис, який у вас на картинці, він просто обрізаний. Тому що в нас мобільний формат банера і формат банера для ПК трошки відрізняється. І коли людина завантажує цей банер собі на комп'ютер, вона бачить, що чудово, все гарно виглядає, не потрібно якби нічого змінювати. Але потім, коли користувачі заходять з мобільного пристрою, вони бачать тільки півслова. Для цього по краях потрібно зробити відступи, або, можливо, ми можемо зробити одразу банер в технічній відповідності для мобільного пристрою. Це, якщо говорити про розширення, це 620 на 360 пікселів. Тоді ваш банер буде одразу адаптований під мобільні пристрої. І таким чином ви якби втратите цю необхідність шукати необхідні параметри, щоб текст не обрізався. От, і ви вже склали перше враження, людина побачила ваш банер, зрозуміла, що вона хоче познайомитись з вами далі. І от далі ми підходимо до такого пункту, як історія компанії. Тут ми маємо сказати, що це функція, яка з'явилася відносно недавно, ну, в контексті соціальних мереж, якщо ми говоримо про такі довгі часові відрізки. І дуже багато сторінок цю функцію вони просто ігнорують. Вони не додають цю історію, вони не додають сюди ніяких фотографій, і тоді вони теж сильно втрачають. Втрачають на чому? Якщо людина все-таки зацікавила вашою діяльністю, і вона хоче ознайомитись, з чим саме ви займаєтесь, вона зрозуміла, що це, можливо, для неї підходить цікаво, і ви викликали в неї інтерес за допомогою свого банеру. Найпростіший спосіб це зробити, це не просто намагатися там перечитати весь ваш контент, зрозуміти, в якій саме публікації вона зможе отримати те, що хоче. Це саме історія компанії. Тут ви можете додати фотографію і можете додати невеличкий супровідний текст там на умовно на 2-3 абзаци. Не потрібно великий, але ви можете вже розказати про. Тут є два підходи. Перший підход ви можете розказати про свою діяльність і дійсно можете розказати, наприклад, про свою історію. Тут уже як вам більше підійде і як ви вважаєте, що таким чином ви зможете більше познайомити людей з вашою діяльністю і зацікавити їх. І ця історія дійсно допомагає саме тим людям, які ну, зацікавляться вашою діяльністю. По, якщо говорити про відсотки, скільки людей саме переходить на сторінку, то, звісно, більшість людей все-таки будуть бачити ваші публікації в своїй стрічці, і не кожен з них буде переходити на сторінку. Але для того, щоб і скласти перше гарне враження, і отримати, скажімо, саме цінне та ваше ядро, яке захоче не просто побачити вашу публікацію і піде листати свою стрічку, далі не зацікавиться. Але ті люди, які, скажімо так, максимально ваша цільова аудиторія, вона захоче з вами взаємодіяти, захоче познайомитися і стати вашим, ну, в такому слові, фаном, то для таких людей краще підготовити історію, і вони зможуть одразу, не шукаючи на сторінці, де б вони могли знайти про вас більше інформації, одразу познайомитися. Наступний пункт, він є таким більш технічним, але теж бажано
Особливо, якщо ви займаєтесь якоюсь діяльністю і вам потрібно все-таки з людьми комунікувати, також, якщо у вас є сайт, це для вас обов'язково. Ми можемо подивитися, що на сторіночці в нас є така можливість, як додати альтернативний спосіб зв'язку. Тобто, зазвичай, коли ви тільки створюєте сторіночку, у вас тут є можливість написати повідомлення, от сообщення. Але якщо у вас є сайт або ви готові комунікувати з людьми через телефон, то от ви можете натиснути «Подробні» і от редактувати кнопку. І вийде такий ефект, що у вас буде не одна, а дві кнопки. І знову ж таки, якщо людина зацікавилась вашою діяльністю і тепер хоче з вами зв'язатися, хоче, наприклад, перейти на сайт, або можливо навіть зателефонувати, якщо у вас є така функція, то ви додаєте кнопочку, і тут теж це дуже гарно працює. Не потрібно шукати, де саме схований той ваш номер телефону. Якщо там сайт, то теж він знаходиться в інформації. Не кожен туди заходить, не кожен захоче перейти. А тут все досить зручно. Ви можете просто перейти, подивитися. Одразу там, якщо це сайт, там зазвичай більше інформації, її може бути там простіше структуризувати, і можливо там навіть людина, якщо це у вас якийсь продукт, клуб, де людина захоче там вступити або якось з вами прийняти участь в вашій діяльності, це буде набагато простіше її зробити. Ми знаємо, що зараз в нас такий вік, де кожна дія, де потрібно додатково десь заповнити форму, пригадайте себе, де потрібно там вводити номери телефонів, або ви переходите на сайт і не можете знайти, як вам зв'язатися з власниками цього сайту, то це все, скажімо так, дуже сильно відштовхує. І от якраз для того, щоб в нас не було так, ми можемо додати таку можливість, щоб людям було простіше з нами зв'язатися. Якщо ваше цього немає, обов'язково додавайте. Так, наступне, про що ми поговоримо, це фото. В кожній сторінці є такий розділ, як фото. Якщо ми сюди переходимо, у нас тут є можливість додати альбоми. І коли ви просто публікуєте свої фотографії, у вас вони з'являються в стрічці новин, люди їх побачили, лайкнули. Але якщо ви, наприклад, займаєтесь регулярною діяльністю, то, скоріше за все, у вас з'являються рубрики. Коли ви на певну тематику, от ви пишете, візьмемо, наприклад, таку тематику, як стосунки, ви пишете там про взаємодію дітей з батьками, про там чоловіка і дружину, і у вас з'являються певні напрямки, певні рубрики. І для того, щоб ви могли там робити це по контент-плану, робити якусь регулярність, то певна тематика вона може бути виділена і бажано, щоб вона була виділена в альбомах. Є можливість не просто завантажувати фотографії, а робити альбоми. І тут це знову ж таки важливо для тих, хто буде дуже зацікавлений в вашій діяльності, кому, можливо, ви можете або допомогти, або якось дати саме корисну для них інформацію, людина захоче більше познайомитися з тим, що ви пишете. Тобто ми вже відходимо від цього першого враження, де ви привернули увагу аватаром, ви повідомили, склали гарне враження за допомогою банера, за допомогою історії, і людина вже хоче познайомитись з вашим змістом. І можливо, цій людині саме цікаво, от знову ж таки, будемо відходити від тематики стосунків. Саме цікаво на даному етапі її життя стосунки чоловіка і дружини, і їй ще не цікаво стосунки там дітей і батьків. І для того, щоб не було такого, людина листає вашу стрічку і намагається серед там 20 ваших публікацій в тиждень знайти одну-дві саме на її тематику, яка цікавить, і далі, так, якщо говорити про там вас. Дві публікації в тиждень на сімейні стосунки, і для цього потрібно дуже багато шукати. Зрозуміло, що це незручно. І от саме для цього є можливість створити альбоми. В цей альбом ви будете завантажувати саме ті фотографії, ті публікації, які будуть відноситись до певної тематики.
І ті люди, які відреагували на тематику, яка особисто їх торкається, особисто для них цікава і важлива, саме ці люди зможуть перейти і подивитися ці фотографії і відповідно публікації до них. І тут також якби це важливо з такого і практичної сторони. Можливо, ви бачили якусь публікацію або фотографію, де ви могли перелистувати, і у вас виходить як підбірка. Це так само працює гарно з відеозаписами. От в Фейсбуці, я впевнений, люди, коли переглядають відеозаписи, їм Фейсбук знизу одразу пропонує наступний відеозапис для того, щоб, скажімо так, ви не засумували, щоб вам завжди було весело. І якщо ваш відеозапис він завантажений окремо, ви стикаєтесь з тим, що людина подивилася ваш відеозапис і наступний відеозапис, Фейсбук автоматично підбирає для цієї людини якийсь ролик, і це зазвичай не ваш ролик і не на ту тематику, на яку людина дивилася. Якщо ж ви робите підбірку плейлисти в відеозаписах, так само на сторінці в нас є кнопочка «Відеозаписи», то переглянувши ваш відеоролик «Людина» там, на тематику стосунків, одразу піде наступний відеоролик на ту ж саму тематику від вас як продовження. І ви можете комунікувати з людьми, ви можете давати їм актуальну інформацію і для людини стати там навіть відповіддю на якісь її питання. Таким чином можна, ну, умовно, навіть через курс провести. От у вас, для прикладу, є якийсь курс там відеозаписів, де ви даєте людям відповіді на запитання. І випадково так трапило, що людина побачила десь там ваш один ролик п'ятої частини. Переглянувши цей ролик, вона зможе побачити, що у вас є підбірка цих роликів. Для неї це буде все зручно. Вона зможе перейти на цю підбірку і подивитися всю вашу підбірку. Тому це досить важливо, досить зручно. Раджу вам користуватися теж такими, якби, порадами, хитростями. І от якщо ми будемо говорити про оці кнопочки, які ми переглядали, то тут в нас є така можливість їх редагувати. Ми можемо деякі додавати, деякі віднімати. Це в нас відбувається в налаштуваннях сторінки. І в нас є тут шаблони і вкладки. Чому варто це зробити на вашій сторінці? Якщо ви створюєте сторінку по стандарту, у вас там є певний перелік кнопок, яких ви можете взагалі не задіювати. Наприклад, це можуть бути кнопки група, а у вас немає групи, ви не створювали, і так далі, там якісь пропозиції, якими ви не користуєтесь. І ви можете взяти і прибрати ці кнопки для того, щоб не було зайвої інформації. Знову ж таки, чим більш ваша сторінка буде інформативнішою з однієї сторони і позбавлена зайвої інформації з іншої, для того, щоб людина не втрачалася просто на вашій сторінці, тим краще. І ви можете просто взяти і придбати ті кнопки, які ви ними не користуєтесь. Але так само ви можете і додати кнопки, які вам необхідні. З самих таких популярних кнопок, які вам можуть знадобитися, особливо якщо у вас є якась продукція, можливо, ви навіть там щось продаєте, то є кнопочка «Магазин», де ви можете завантажувати свою продукцію, і ви можете туди прописувати опис, прописувати ціни, вибирати різні варіанти. Наприклад, якщо це там якісь футболки, от знову ж таки, ви пишете, наприклад, на тематику сім'ї, і ви вирішили зробити футболки, де у вас буде ваша продукція на сімейну тематику. І ви завантажуєте це в ваш магазин, робите там різні розміри, різні кольори, і це все буде передбачено функціоналом Фейсбука. Ви зможете зробити це зручно для ваших користувачів. Більше того, люди будуть просто знати, що
будуть знати, що у вас є продукція. Якщо вам ця тематика цікава, якщо у вас є питання, як це зробити, можливо, у вас є навіть якийсь свій магазин і ви хотіли б якби детальніше дізнатись, то пишіть це в запитаннях, зможу детальніше розказати. Так само в нас є можливість додати кнопочку на нашу сторінку, кнопку Instagram. Це вже йде так, як додаток приложення. Для цього ви маєте в пошуку, от якщо ми перейдемо в пошук, і вбити Instatab. У вас з'являється така сторіночка. Ви переходите, і тут є можливість використовувати приложення. Це завдяки цій функції ви зможете, от давайте прямо зараз, в принципі, ми це з вами і зробимо. Це не займе багато часу. Ми переходимо, у нас тут є перелік сторінок, якими ви будете управляти. Ми вибираємо необхідну нам сторінку. Набираємо «Додати закладку». І якщо ми подивимося, в нас на сторінці з'явилася отака кнопочка Instagram. Далі ми можемо її налаштувати, і в нас буде відображуватись наш Instagram. Зараз я не буду на цьому акцентувати увагу, ви з цим розберетеся, це не складно. І для чого це потрібно? Знову ж таки, користувач в Фейсбуці переходить до вас на сторінку. І, можливо, в нас в залежності від різної категорії хтось більше користується Фейсбуком, хтось більше користується з Інстаграмом. Якщо у вас є ваше представлення, там ваша організація, компанія, просто ваша публічна сторінка одразу в двох соціальних мережах, то варто зробити, щоб люди могли легко знайти вас в Фейсбуці, перейшовши просто на вашу сторінку. І одразу підпишались, перейшли на ваш Інстаграм. Для вас це буде якби в плюс, і людям також буде зручно. Одразу хочу деякі нюанси сказати, що ця кнопка вона буде відображатись тільки на комп'ютері. В мобільних додатках вона не буде відображатись. Але, скажімо так, зайвою не буде, і для когось це буде дійсно зручно, і ви зможете комусь спростити життя, що для вас теж буде досить корисно. Взагалі, з приводу Інстаграму, якщо ми говоримо про те, що ваша діяльність, вона пов'язана все-таки з тим, що ви хочете взаємодіяти з людьми і хочете зробити для них це максимально зручно, і у вас є думки, що те, що я роблю, воно виключно для Фейсбуку, або те, що я роблю, воно виключно для Інстаграму, тому що в Інстаграмі тільки молодь, то я хочу якби вас проінформувати, попередити, що це вже далеко не так. Інстаграм перестав бути такою молодою соціальною мережею, де в нас проводить час тільки молодь, і ця молодь, по-перше, вже трошки виросла. По-друге, Інстаграм – це в нас уже не тільки інструмент для фотографій, це вже давно і бізнес-інструмент, там представлено багато компаній, всі вони там рекламуються, там використовується багато продуктів, і всі ті люди, навіть які, скажімо, ділові, і вони мають в своїй діяльності вже не можуть проводити свою діяльність часто без Інстаграму. Тому, якщо у вас є такі предрасудки, що моя соціальна мережа Facebook, Інстаграм мені не підходить, або навпаки, часто хочу вам сказати, що мені говорять в моїй діяльності, я знаю, що моя аудиторія тільки в Інстаграмі, ми починаємо вести діяльність і в Фейсбуці, і бачимо, що або однаково ефект дає і сторінка в Фейсбуці, і сторінка Інстаграму. Але бувають навіть такі цікаві випадки, коли попри очікування Фейсбук дає значно кращий результат, ніж Інстаграм. Тому в цьому випадку ви повинні перевірити, спробувати попрацювати і там, і представити себе і там, і подивитися, який буде ефект.
Ви можете написати, з якою соціальною мережею ви працюєте більше, з Фейсбуком, з Інстаграмом, і що вам більше відомо. Можливо, у вас більше питань саме по Інстаграму, то ми до Інстаграма також дійдемо і поговоримо і про нього. Хочу також сказати вам про деякі технічні нюанси ще Фейсбук-сторінки, поки ми не перейшли до Інстаграма. Якщо ви перейдете в розділ «Інформація», тут у вас буде категорія компаній. І важливо, щоб ця категорія компаній була вказана у вас вірно. Тому що, можливо, ви звертали увагу, інколи Facebook пропонує вам схожі сторінки. Ви перейшли на якусь сторінку, і Facebook може запропонувати вам схожі сторінки. Це він робить абсолютно безкоштовно, це не проплачена реклама, просто його алгоритм, система працює таким чином, що він може вам рекомендувати те, що вам може бути цікаво. І от для того, щоб ваша сторіночка, можливо, колись була порекомендована іншим користувачам, які перейшли на сторінку, схоже до вашої тематики. Для цього ви повинні правильно вказати категорію. Можливо, вам пощастить, де якась частина аудиторії до вас потрапить саме таким чином, саме через оцю рекомендацію, і ви отримаєте нову аудиторію. Так, і обов'язково хочу сказати вам про таку категорію, таку обов'язкову фішку, скажімо так, це відгуки. Чому відгуки в Фейсбуці, вони особливо сильно ціняться, і вони дійсно передають такий великий кредит довіри. Ну, наприклад, якщо ми будемо порівнювати з відгуками на сайті. Тому що тут є все-таки ефект соціальної мережі, коли відгук на сайті, і це просто написаний текст з фотографією, ви можете його прочитати, але навряд чи ви будете намагатись знайти ту людину, подивитись, чи жива та людина, чи просто це співробітник написав, або взагалі написаний відгук, який був придуманий. То в Фейсбуці це відіграє таку досить важливу роль, тому що ви можете перейти подивитись, хто написав цей відгук. Ви можете написати тій людині і запитати там її думку, перейти подивитись на її профіль і там побачити, що це жива людина, в якій своє життя, своя сім'я, в якої там свої, можливо, ну, як життя, яке ви можете побачити, що це хтось там, хто не видуманий, реальний, не бот. І особливо, якщо ви займаєтесь такою діяльністю, де це сильно пов'язано з довірою, де якби люди перейшли на вашу сторінку і вони поки що взагалі про вас не знають. Вони, може, навіть сприйняли від вас інформацію, але вони ще не готові вам довіритися. І якраз тут дуже сильно вам в пригоді стануть ці відгуки, які ви зможете отримувати від тих, хто вже, наприклад, скористувався або вашою продукцією, або вашими послугами, або просто той контент, який ви даєте, він важливий для людей, і вони хочуть якби вас підтримати таким чином, то тут обов'язково ви маєте додати ці відгуки, і чим більше їх у вас буде, і чим краще буде оцінка, тим простіше потім людям буде вам довіритися. І як результат, ваша діяльність, вона буде більш плідна для вас і для тих людей, які будуть до вас звертатися. Тому обов'язково додавайте відгуки. І я думаю, що по Фейсбуку ми зараз уже продовжимо, перейдемо далі до Інстаграму. Ми сьогодні поговоримо і про Інстаграм. Хто більше користується Інстаграмом і більше цікаво, пишіть зараз. Можливо, теж будуть у вас якісь питання і скажіть, як часто ви Інстаграмом користуєтесь. Можливо, для вас тільки є Фейсбук і це Інстаграм, де у вас буде зовсім щось нове. То зараз ми якраз поговоримо. І от з Інстаграмом тут сама по собі соціальна мережа Інстаграм з технічної точки зору, вона значно простіша. Тут менше функцій, тут менше, особливо якщо говорити з точки зору реклами, це вже я вам так як таргетолог скажу, набагато менше функціоналу.
Але при цьому вона значно більш вимогливіша. Тут контент сприймається більше візуалом. Тут люди в першу чергу вони бачать фотографію, вони бачать те, що написано на фотографії, і можливо вони до тексту і не дійдуть. І давайте зараз пройдемося по сторіночці. Ви пригадайте, як ваша сторіночка зараз виглядає. Можливо, теж якісь поради, які ви почуєте, допоможуть вам зробити її кращою. І пройдемо такий умовний шлях, як людина взаємодіє з сторіночкою. Якщо особливо це в пошуку вас знайшли і там по якомусь ключовому слову знайшли вашу сторінку, то ще не перейшовши на вашу сторінку, не бачивши ні жодної вашої публікації, нічого, що ви написали, що ви опублікували, перше, що бачить людина, це назву сторінки і вашу, опять же, фотографію, аватар. І тут точно такі самі принципи, що і з Фейсбуком, будь-які дрібні елементи, які у вас розміщені, написи, слова, які неможливо прочитати в дрібному вигляді, вони будуть просто виглядати як щось таке дуже наляписте, незрозуміле, не будуть викликати впізнаваності, не будуть викликати якихось асоціацій. І для Інстаграма навіть це ще більш актуально, тому що для публікацій там зображення вони ще більш дрібні і їх важче розглядіти. Тому ви постарайтесь зробити ваш аватар просто, щоб він був максимально впізнаваним, коли люди будуть бачити ваші публікації час від часу, які ви публікуєте, щоб вони могли впізнати і вони могли відрізнити вас від інших сторінок. Якщо це ваш особистий профіль, ваша фотографія, і ви ведете все-таки публічну діяльність, а не просто це для ваших фотографій, то старайтесь зробити, щоб ця фотографія це було ваше обличчя, яке видно і можна вирізнити серед інших фотографій. І от, наприклад, все-таки вас знайшли серед пошук, людина переходить на вашу сторінку, вона ще не знає досі, хто ви, вона не знає, чим ви займаєтесь. І тут також буде спрацьовувати ефект першого враження. Людина переходить, і перше, на що вона звертає увагу, це так названа шапка профілю. Це той перший опис, який в Інстаграмі він досить лаконічний, він обмежений по символах. Тому тут для багатьох непроста задача. Потрібно умовно в 4 стрічки вмістити і передати, хто ви. Це має бути структуровано, і це має бути з певними емодзі. Тобто все-таки є в культурі Інстаграм використання цих емодзів, і просто для того, щоб це не був такий моноблок, який важко сприймається, який не хочеться читати, це має бути в такому форматі. І от тут дуже важливо, наскільки коротко, змістовно, лаконічно і інформативно ви напишете цю шапку, наскільки людина далі взагалі буде готова взаємодіяти на вашу сторінку. Вона прийшла, якщо вона нічого не побачила цієї шапки, людина може просто вийти і далі навіть не дійти до ваших публікацій. Тому це важливо, передивіться свої шапки, подивіться, можливо, якісь приклади, де ви бачили, що вам подобається на тих людей, там, тут більше не людей, а все-таки компаній чи організацій ви підписані, подивіться, як це вони зробили, і намагайтеся собі зробити щось схоже, але на вашу тематику, звісно. І от після того, як, скажімо так, ви пройшли цей пункт, людина після того, як перейшла на вашу сторінку, подивилася, вона зрозуміла, вона зацікавилася. І от наступне це буде закріплені сторіс. Тобто є можливість, хто знає така функція в Інстаграмі, я думаю, що всі, хто користується, знають це, публікувати фотографії на 24 години. Але є можливість так само ці фотографії закріпити, і вони будуть відображуватись в альбомчиках. І ці альбомчики будуть також нести дуже важливу інформативну роль. Це щось схоже на альбоми в Фейсбуці, але тут вони відіграють більшу роль, тому що в Фейсбуці людині потрібно ще перейти в розділ фотографії і дивитися ваші фотографії. Тут це майже не єдиний спосіб,
людині одразу познайомитися, з чим ви займаєтесь, як ви це робите, і, можливо, якимись вашими важливими рубриками з важливою діяльністю, що ви хочете от скласти враження. І якщо у вас цих альбомчиків немає, обов'язково робіть. Ми продовжуємо наш шлях користувача. Він перейшов на сторінку, прочитав вашу шапку, і от він доходить, йому стало цікаво, він дійшов аж до того, щоб подивитися, познайомитись з вашою діяльністю. Він починає переглядати ці сторіс, і тут бажано зробити таким чином. Що б ви хотіли розповісти? Це теж є така помилка, коли в ці альбоми намагаються завантажити дуже багато фотографій, і їх намагаються зробити багато. А ви подумайте, яку основну інформацію ви б хотіли про себе розповісти. Тут є, скажімо, деякі рубрики, ці альбомчики, хайлайти, які будуть обов'язкові. Так, до них можна віднести це, наприклад, відгуки. В цьому випадку це можуть бути або скріншоти з того самого Фейсбуку, або, можливо, у вас хтось з ваших там замовників чи людей, які вдячні за ваше там служіння, роботу, вони вас відмітили в своїх сторіс, і ви можете отакі відгуки назбирати. Для людей це ж теж буде дуже важливо. Вони зможуть побачити думку інших людей, почути, що вже ви зробили, що ви для них зробили, і наскільки це, наприклад, ваша діяльність, вона там відіграла роль в їхньому житті. І зрозуміло, що в такому випадку людина набагато з більшою вірогідністю захоче довіритись вам, або ну, скористатись тим продуктом, який ви користуєтесь. Тому обов'язково робіть, додавайте, продумуйте, що ви хочете, щоб там бачили, і що ви хочете, щоб людина про вас побачила. Тому що, якщо ми говоримо знову ж таки про стрічку, про нашу публікацію, які будуть далі, ну, до яких далі ми вже зараз будемо підходити, то тут такий є важливий нюанс. Часто є якась важлива інформація, яку б ви дуже хотіли, щоб вона збереглася. Але коли ви починаєте публікувати, ця публікація опускається вниз, і там її, ну, рано чи пізно вона буде так далеко, що її ніхто не побачить. От також таку інформацію важливу для вас і змістовну ви можете додавати в такі альбомчики. І от після цього кроку уявіть собі, що тільки зараз, знайшовши вас, прочитавши шапку, якщо у вас є альбоми, хайлайти, подивившись ці альбоми, людина тільки зараз може добратися до ваших публікацій. Можливо, якщо на якихось з цих пунктів вас немає, або ви не зацікавили людину, вона б вийшла і всю ту роботу, яку ви робили, писавши тексти, можливо, знімавши відео, робивши банера, фотографії, писавши контент-план, все це якби організовуючи, ніхто навіть так і не оцінив, тому що просто ви не змогли достатньо цікаво, змістовно донести свою думку і свою інформацію. І от тільки після цього всього людина добирається до самих публікацій. І тут теж є своя специфіка. Якщо ви пригадаєте свою стрічку, свою, скажімо так, свій профіль в Instagram або профіль компаній, на яких ви переходите, то там фотографії, вони не так, як в Фейсбуці, йдуть одна за одною і в відриві один від одного. Тут все це виглядає як суцільна картинка. І ви, якщо у вас є така можливість, є таке бажання, ви можете взяти і продумати, а як буде виглядати ця спільна картинка. Щоб всі ці фотографії в сумі виглядали як єдиний стиль. Тут є багато підходів в залежності від вашої діяльності, там ви магазин, чи ви несете якесь служіння, буде відрізнятися формат, тому що ну, не для всіх, наприклад, підходить єдиний стиль. Раніше, там, якщо ми говоримо про 19-18 рік, була така дуже велика мода на єдиний стиль, де всі фотографії, вони повинні були гармонічно одна з одною взаємодіяти, і повинно це все виглядати дуже гарно. Хтось це робив завдяки там, шаблонам, хтось робив завдяки просто правильній кольоровій гамі фотографій, там
фільтри, які давали правильні відтінки. І таким чином вдавалось досягати гармонії. Але там зазвичай була помилка, що це було в ущерб, скажімо так, з кожній окремій публікації. Тобто в сумі це виглядало гарно, але якщо ми беремо окрему публікацію, ви зустрічали в своїй стрічці новин цю публікацію, вона могла просто не привернути вашу увагу. І якщо це не привертає вашу увагу, ви її пролистуєте, і вся робота вона була марна. Тому тут важливо, скажімо, зберігати баланс і дотримуватися, щоб це було і візуально гарно, і було змістовно. Всі зараз, хто активно користується соціальними мережами, знає, що впали охвати, впали органіка, впали вподобання коментарі. І якби всі думають, що тепер з цим робити. І тут якраз важливо розуміти алгоритми Facebook, Instagram, і ви повинні розуміти, що чим більше люди будуть взаємодіяти з вашими публікаціями, тим більше вони будуть бачити, будуть в пріоритеті покази в вашій стрічці, в своїй стрічці новин. Тому якраз зараз трошки йде все-таки тенденція, де відходять від єдиного стилю, і стараються зробити кожну фотографію максимально ефектною, але все-таки оце перше враження, коли людина переходить на ваш профіль і бачить гарно оформлений профіль, він може бути тією монеткою, тією якби камінчиком, який переважить, і людина вирішить залишитися на вашій сторінці і вже взаємодіяти з нею. І от наступне, уявіть, знову ж таки, ми проходимо шлях, і тільки тепер людина добирається до самої суті, до тексту. Тобто, якщо ми говоримо про Інстаграм і його специфіку, тут я якраз це і маю на увазі, що тут контент він більше сприймається візуально. І дуже, хоч і з технічної точки зору, Інстаграм набагато простіший, але з точки зору саме трудозатратності, наскільки важливо тут гарно оформлювати його, працювати над самим контентом, над якісними фотографіями, над оформленням, щоб це все привертало увагу. І тільки після того, як людина пройде всі ці кроки, ну, ми беремо такий ідеальний варіант. Вона добирається вже до самого тексту, добирається до суті, до того, що ви написали, що ви розповідаєте. Знову ж таки, раніше була така тенденція, що Інстаграм вважався соціальною мережею, в якій довгі тексти не читаються, які там виключно потрібно речення два і більше ніхто не буде читати. Зараз все-таки від цього відходять, відколи і бізнес зайшов в Інстаграм, і багато там серйозних компаній, організацій зайшли. Люди вже більше готові сприймати і зміст, знову після візуалу, але також і зміст. І ви можете так само доносити свої думки, свої цінності, якісь важливі речі в Інстаграмі, як і в Фейсбуці. Єдине, що для Інстаграму є обмеження по кількості символів. Може бути таке, що якщо пост уже ваша публікація буде занадто довгою, то ви не зможете одразу його опублікувати. Тут або розбивається на дві частини, або продовження публікується в коментарях. Інколи ще також роблять скріншоти, ну, наприклад, на телефону в нотатках, і викладають декілька фотографій для того, щоб це було в такому трошки іншому вигляді. І от коли ми вже добираємось до Інстаграму, тут теж. До Instagram тексту, тут теж він виділяється. Через те, що це мобільний телефон, через те, що люди тут все-таки звикли до і такої візуальної привабливості, і до чіткості, дуже важливо, щоб в Інстаграмі текст він був структурований, він був розбитий на абзаци. Бажано, ну, якщо це доречно в вашій діяльності, його розбавити якимись смайлами емоцій. Але тільки, скажімо так, тут дуже важливо зберігати баланс, додавати їх тільки туди, де вони допоможуть вам
і донести суть, і, скажімо, полегшити сприйняття тексту, щоб він не був занадто монолітний, занадто серйозний, і його хотілося прочитати. Знову ж, якщо ви пригадаєте себе, більшість зараз не готові дивитися на монолітний текст. А навіть якщо текст великий, ви б хотіли спочатку пробігтися по ньому очима, подивитися пункти, подивитися, можливо, чи є там якісь корисні поради, і, можливо, вам цього вистачить, і ви вже сприйняли інформацію, можливо, ви захочете перечитати і вивчити детальніше. І от це якраз є обов'язкова умова тексту в Інстаграмі, він повинен бути структурований. Його можна, ну, щоб людина побачила так його по складових і зрозуміла, цікаво і не цікаво. Якщо цікаво, будуть далі читати. Тому над текстами потрібно попрацювати. З текстами, до речі, є теж такий важливий технічний нюанс. В Інстаграмі є така проблема з пробілами. Якщо ви пишете текст і робите відступи, він не буде зберігатися. Для цього є або так називаємо секретний пробіл, ви копіюєте його, вставляєте між абзацами, і у вас тоді зберігається цей пробіл, або є спеціальний бот в Телеграмі, який дозволить вам копіювати туди текст, так як ви його бачите, і там автоматично будуть вставлені ці секретні пробіли, і текст буде відображатись в Інстаграмі коректно. Тому знаходьте, користуйтеся, і якщо, може, ви стикалися, пишіть про це, що у вас текст, ви робите відступи, а потім все це збігається в один текст, то пишіть, потім можна буде, я розкажу, який бот для цього може використовуватись. Окей, далі. Після самих текстів багато чули, знають, може хтось там сперечається, там потрібні, не потрібні хештеги. І отут така досить цікава картинка. Після того, як з'явились хештеги в Інстаграмі, в цей час інші соціальні мережі також їх зробили, і їх намагалися всюди якби додавати, хоча по факту ці хештеги нормально, повноцінно працювали тільки в Інстаграмі. Ну, можливо, там, якщо говорити ще про такі соціальні мережі, як Твіттер, там також, але ми зараз розглядаємо Фейсбук, Інстаграм в першу чергу. І от в багатьох досі питання, як працювати з цими хештегами, потрібні вони, не потрібні, в якій кількості. І тут є декілька рекомендацій. По-перше, не потрібно додавати дуже багато хештегів, тобто ну, не більше 10. Далі просто воно не буде сенсу, ну, не буде для вас працювати таким чином, як ви хочете. По-друге, хештеги можуть для вас виконувати таку непряму функцію не тільки для того, щоб ви отримували додаткове охоплення, а як внутрішня логістика. От ви написали рубрику і створили рубрику з вашим постом там, на тематику, знову ж таки, там, стосунків. Ви можете придумати для цієї тематики унікальний хештег, і ті ваші користувачі, які регулярно вас читають, яким цікава саме ця тематика, які хочуть отримувати далі від вас інформацію, вони при переході на цей хештег зможуть побачити всю вашу вибірку на цю тему, і ви вже знову ж таки даєте можливість людині не серед там сотень ваших публікацій шукати цікаву їм інформацію, а вони можуть отаким чином переходити. Так само ви можете в одній публікації давати унікальний хештег на вашу іншу. Наприклад, знову ж таки, публікація про там, стосунки чоловіка і дружини, але десь серед текстів казати, якщо вам там цікава також інформація про там батьків і дітей, і вставляти хештег, де людина зможе перейти саме на тематику ту, яку ви розробили для вашого пабліка, для вашої сторінки. От. Це така неочевидна функція, а загалом намагайтесь в хештегах дотримуватись теж балансу. В охопленні не потрібно брати хештеги, які дуже широкі та мають мільйони охоплення, тому що ви просто там втратитесь і вірогідність, що вас хтось серед той хештег знайде,
досить невисока. Але це не повинні бути тільки ваші авторські хештеги, якщо ви все-таки розраховуєте на аудиторію, яка зможе знайти вас з сторони, можете дивитись, скільки таких хештегів є, і вибирати якісь таке середнє значення для того, щоб ці хештеги для вас приносили ефект, приносили результат. По ефективності самих хештегів зараз, скажімо, по інформації на там 19-20 рік, хештеги і в Інстаграмі починають працювати не так ефективно, як працювали раніше. Але все-таки свою частину для вас охоплення якоїсь аудиторії ви можете отримати, тому не потрібно їх ігнорувати. От. І так само ви можете побачити, що деякі фотографії, от якщо зараз продемонструють мій екран, окрім тексту і хештегів, в нас є так звана відмітка геолокації. От якщо ви подивитесь, написано, де ця фотографія, ну, не була зроблена, а от відмічаються саме місця, по яких можна буде знайти цю фотографію. І це теж такий непоганий секрет, який може дати вам невеликий відсоток охоплення. Зараз коротко розкажу, як це працює. От ви приходите в якийсь заклад, в якесь місце, де ви сфотографувалися і вирішили те місце відмітити. Коли ви його відмічаєте, ви прописуєте там адресу, якщо ця адреса вже багато раз відмічалася, Instagram її підтягує, ви відмічаєте, і от ваша фотографія тепер буде прив'язана, скажімо, саме ця фотографія до цієї адреси. І так само потім інші люди, які просто перейдуть на хештег, а саме на відмітку цієї локації, серед всіх тих фотографій буде і ваша. І це таким чином можна відмічати популярні місця там в країні, популярні місця в вашому місті. І якщо ви знаєте, що там ваша цільова аудиторія проводить там час, то ви можете відмічати ваші публікації для тих місць. І таким чином ті люди, які там уже були або захочуть переглянути фотографії з того місця, вони серед тих фотографій буде і ваша. І якщо вона вас зацікавить, то ви зможете отримати додаткову аудиторію для вашої сторіночки, вашої справи, скажімо так. Тому от по Інстаграму, що ще хочу додати, до речі, також обов'язково. Якщо у вас є сайт, Інстаграм все-таки зазвичай у людей асоціюється, що як досить самостійна соціальна мережа, там, знаєте, є інстаграм-магазини, інстаграм-пабліки. Але якщо у вас є сайт для вашої діяльності, обов'язково в шапку профілю там буде спеціальне місце. Вставляйте сайт посилання, тому що, знову ж таки, по тому принципу, щоб не доводилось людині вас шукати. Якщо у вас немає сайту, ви можете вставити посилання на вашу Facebook-сторінку. Таким чином ви даєте можливість і з Facebook переходити на Instagram, і з Instagram на Facebook. Ваша аудиторія зможе взаємодіяти одразу з обома вашими сторіночками. От. Ну, по інформації по Фейсбуку, Інстаграму, я думаю, що це на сьогодні все, чим я хотів з вами поділитися. Далі ви пишіть свої питання і ті питання, які були задані, зараз зможу на них дати відповідь, да, поділитися. Да. Слушай, ну сразу вот по ходу вот одно из самых последних, что ты сказал, как называется бот в Телеграм для пробелов в Инсте? Да. Чтобы сразу людям дать, чтобы они... Я думаю, что я зараз зроблю наступным чином, я прямо... Покажешь? Прикріплю, можливо, або... Є можливість зараз прикріпити ссылочку на... Ну, можем и вправо, да, просто скажи. Да. Я зараз його... Тому що там назва така. Зараз його перешлю. Тут поки ти пересилаєш. Взагалі називається він Text for Instabot. Text for Instabot. Тут
Мэрі Іванченко, така в нас, каже, Макс Сігуа, крутий спеціаліст. Ось, то ми Дякую. рішили їй подарувати консультацію з тобою. Ага, зрозуміло. Ось, Добре. одразу вітаємо Мері, тобі Мері Іванченко, пощастило. Так, да. тоді, можливо, я одразу опублікую бот Телеграмом в коментарях під презентацією. Так, можна. Ну, можна зараз просто не витрачати на це час. Ну, я вже просто це зробив. А ти вже зайшов в ефір? Ага, окей. Ось, да, також запитання. От ти так все красиво розповів, аж думаєш, скільки це має бути людей, щоб класно обслужити таку бізнес-сторінку. Розкажи про команду, от ідеальну команду, Якщо скільки людей говорити. потрібно, які, да, в них мають бути посади чи види робіт. Якщо говорити про ідеальну команду, де от є чітко розподілені ролі, є можливість якби набирати таку команду, тобто про ідеальний варіант, то тут обов'язково має бути людина, яка пише тексти. Це зараз і така професія, як копірайтер. Чому це дуже важливо? Тому що тут недостатньо навіть вміти написати грамотно текст, недостатньо вміти написати текст, як там на сайт, де він може бути такий більш великий, інформативний. Тут важливо розуміти, що є специфіка, по-перше, кожної соціальної мережі, то що я говорив, трошки по-іншому в Фейсбуці і Інстаграмі є своя специфіка. І так само повинно бути в людини розуміння, який контент сприймають, як читається, як коротко. От також дуже важливо, щоб текст був написано коротко. Ну, зрозуміло, є різні випадки, але коротко і цікаво написано, щоб він легко читався. Це якби що стосується копірайтеру. Потім бажано, звісно, щоб займався окремий спеціаліст візуальним оформленням. Особливо, Дизайнер. якщо дизайнер. Особливо, якщо ми говоримо про Інстаграм, де я вже відмічав, що це відіграє якби дуже важливу, особливу роль в Інстаграмі, там все сприймається очима. І для цього в нас і єдиний стиль для профілів може бути розроблений. І важливо, щоб сторінка була впізнавана і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Якщо людина побачила, наприклад, вона була там вже рік підписана на нашу сторінку в Фейсбуці, і потім випадково вона побачила в Інстаграмі, щоб одразу відбулося оце впізнаваність, і тоді, звісно, вона підпишеться на нас в Інстаграм. Тобто тут і про дизайнер як окрема людина, яка може цим займатися. І про саме обслуговування сторінки цього, в принципі, достатньо. Якщо вже йде мова про рекламу, про розповсюдження якихось своїх послуг, то там вже, звісно, зовсім інша команда, зовсім інші підходи і більше потрібно людей. Дякую. В принципі, може і одна людина така дуже талановита собі Ну все це так. Якщо поєднувати, так, да? якщо ще сюди включати, наприклад, є відеоконтент, то зрозуміло, що так само потрібно і цим, щоб займалась людина. Але ну, цілком реально, не на, може, самому високому рівні, але цілком реально сторіночку вести самому при необхідних дарах і талантах і бажанні. І вмінні гуглити. Обов'язково. Які бізнес-профілі или соцсети для яких целей лучше использовать? Ну, Бізнес. наприклад, є різні різновиди бізнес-профілі, да? Там гурт, там відома особистість, З приводу видів бізнес-профілів тут в ком'юніті, да, да, там. да. Отут, в принципі, немає такого чіткого розділення. Єдине, чим відрізняється одна сторінка від іншої, це якраз наявністю тих чи інших кнопок, які ми можемо Самі додати, в самостійно принципі. додати. Тобто це Facebook зробив для нашої зручності, що якщо ми гурт, то він одразу додасть ті кнопки, які нам потрібні. Якщо ми там сторінка просто загальна інформативна, то там буде інший набір профілів. Тому тут не принципово, це все можна відредагувати, змінити. Якщо говорити про поділ соціальних мереж, то, як я говорив, ця межа вона сильно стерлася за останні роки. Але все ж таки, звісно, Інстаграм нас буде більше підходити. От якщо говорити там
про бізнеси, то такі локальні бізнеси, там якийсь манікюр, там можливо навіть стрижка, воно буде більше підходити для інстаграму. Якщо говорити про якісь такі більш професійні речі, хоча, знову ж таки, там я хотів сказати відеомонтаж, але останні роки я бачу, що і ця сфера, вона дуже гарно вписується в Інстаграм, тому що там візуальний контент, я говорив, він дуже гарно Instagram сприймається. TV, да? Да. Тому і тут все-таки бізнес-тематика більше в Фейсбук заходить, мається на увазі, от якщо говорити, там, не знаю, ну, перше, що це якась тематика інвестицій, то, скоріше за все, краще зайде вона в Фейсбуці. Але, от, наприклад, нерухомість, здавалося б, тематика Фейсбука. Більш серйозніші люди, що там підлітки. Але практика показує, що Інстаграм набагато краще. Більшість, коли я працював з цією тематикою, більшість заявок, більшість людей, які цікавились, так, з Інстаграму. Можливо, з того, що просто, якщо про рекламу говорити, що в Інстаграмі все дуже просто, а в Фейсбуці забагато всього, і люди менше... Ну, якщо говорити з точки зору реклами, то в Фейсбуці все теж просто. Ти побачила в стрічці свої новин публікації, є кнопочка подробніше там чи ставить заявку, і все, ти залишаєш заявку. Я маю на увазі, що просто набагато більше, ну, всього на самій сторінці, да, що відволікає. І от, як підтвердження твоїх слів, ми пам'ятаємо, що в нас в Інстаграмі також є публікації, де в нас фотографія з текстом, і є сторіс, яких немає зазвичай тексту, тільки фотографія і декілька слів. І оцей, як то кажуть, кратко сестра таланта, от вся складність в сторіс вмістити всю інформацію, яку ми хочемо, це дуже складно зробити, тому що там обмеження, нема супровідного тексту. Але саме такі сторіс, вони приносять найбільше результату, вони самі ефективні і вони дають, ну, найбільше відсотків, якщо порівнювати по там заявках, по результатах, по підписках так само, якщо ми говоримо. Добре, мабуть, останнє запитання, наш час вже вийшов. Як слідкувати за змінами в Фейсбуці, в Інстаграмі? Звідки можна дізнаватися, що Фейсбук щось там собі поміняв? Якщо ми говоримо про такі прості речі в самому функціоналі, то тут, скажімо так, тільки споглядати. Є різні, да, є різні там телеграм-канали, групи, ви можете їх знайти просто. Хоча, скоріше за все, вони вас уже давно всі знайшли самі за допомогою реклами. Але тут питання в тому, що часто ця інформація, вона може бути неактуальною. Бо Фейсбук, ну, теж, хто часто з Фейсбуком працює або просто навіть взаємодіє, бачить, що, по-перше, в різних країнах Фейсбук має різні функції. І як ви прочитаєте в пабліку про якусь нову функцію, а вона банально в Україні не працює. Це якби перший нюанс. Другий нюанс особливо буде актуальний для тих, хто працює з рекламою. Рекламний кабінет, всі налаштування в різних людей, от в нас з тобою це, до речі, ми можемо сісти рядом, і в нас це зовсім буде по-різному виглядати, і воно не буде підходити те, що в мене, для тебе. Функціонал то той самий, але ті нововведення, вони можуть бути просто в мене недоступні. Тому от з цієї точки зору просто дивитися, що змінилося, і реагувати. А якщо говорити про якісь глобальні речі для вашої там професійної діяльності, можливо, вас цікавить тематика якраз реклами, то тут бажано знаходити якісь тематичні групи, які це все ведуть. Можете, до речі, на мою сторіночку підписуватись, я теж там періодично пишу про різні фішки Фейсбуку і Інстаграму. Так, да, чомусь пишуть, Світлана Сігула пише, що звук пропав. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам нас чути, чи не чути. Ну, просто, щоб ми розуміли, чи все окей. Але, в принципі, Макс, спасибі тобі величезне, просто за те, що ти ділишся, не ховаєш. І Макс, до речі, проводить дуже круті курси з таргетингу, з Фейсбук реклами, Інстаграм реклами, то звертайтеся. Така невеличка рекламна пауза, можна сказати. І продовжуємо плюсувати добро в соцмережах. Друзі, копіюйте те, що буде на славу Богу і на добро людям. І вам обов'язково віддасться. Тому що
Якщо ми плюсуємо добро, ну, закон бумерангу ніхто не відміняв, він працює. Да? Що посієш? Да, що посієш, ти пожнеш. На все добре, до побачення. До побачення.